Добро вечора, Наталія Олександрівна. Вечір. дякую за можливість спілкуватися з вами сьогодні і говорити будемо ясна річ про ліси в першу чергу, але й не тільки, якщо дозволите, ви ще є депутатом обласної ради. Відтак поговоримо і про цю вашу діяльність. Теж почнемо з головного. Загальна площа лісових ділянок України становить 10,4 мільйона гектарів лісу. Так пишуть офіційні джерела. Ліси розташовані нерівномірно, кажуть вони. І що стосується саме Кіровоградщини, то ми маємо, так каже Вікі Вікіпедія, 179 тисяч гектарів. Якщо це не так, поправте мене для того, аби ми розуміли взагалі про що ми говоримо. Так. Ну, Дійсно, Кіровоградщина в нас знаходиться в степовому регіоні, і, звичайно, у нас не може бути лісистість, така як в середньому по Україні. Полісся і Прокарпатський регіон там у значно вища. У нас площа лісів нашої Кіровоградської області становить 189 тисяч гектарів. Лісистість області складає 7,4%. Якщо говорити про лісогосподарські підприємства, в яких в користуванні знаходяться Державний лісовий фонд України, то площа ця складає 130 тисяч дві десятих. У нас, окрім цього, в області ще є інші користувачі лісів, це і міноборони, 3 тисячі гектари. Це і ліси транспорту і зв'язку, 64 тисячі гектари. Це і полезахисні лісові смуги 28 тисяч гектарів, і є інші користувачі. Тому, якщо говорити про сферу управління державного агентства лісових ресурсів України, то це лише 68,2% державного лісового фонду в області. Які закріплені за лісовими господарствами, є взагалі якийсь показник, до якого прагне е, лісгосп держава, так. Е, аби його було стільки того лісу? От скільки той показник вказує Є така такий норматив, оптимальна лісистість кожної області, розрахункова лісистість, і е, ця оптимальна лісистість з Кіровоградської області е, складає е, 11%. Сьогодні ми маємо лише 7,4%. Але на це є щоденна робота лісівників, і із дня в день ми знаходимо, шукаємо, скажімо так правильніше землі, які повинні були передаватися для заліснення. Це деградовані землі, які вже не можуть використовуватися в сільському господарстві. Але з кожним роком це все тяжче і чаще робити. Коли років 15 назад ми створювали щорічно в межах області нашої і 2000 тисячі гектарів нових лісів, і тисячу гектарів, то на цей рік ми лише запланували 164 гектара. Отримати землю під заліснення з кожним роком стає все складніше і складніше. Вільної землі немає, і тому от, от така ситуація. І хоча говорити можна сьогодні, якщо в 99 му році, коли я прийшла працювати на Кіровоградщину в лісове господарство, то лісистість нашої області становила лише тільки 5,8%. То на сьогоднішній день цей показник уже становить 7,4%. А землі, які знаходяться в державному користуванні, або в користуванні, ну скажімо, тих же ОТГ, вони ж мають бути зацікавлені, аби їх люди жили в екологічній зоні. Ну так в цілому. Вони повинні бути зацікавлені, але сьогодні ми знаємо, що багато хлопцям, які були в АТО, і їм потр... потрібно знайти можливість і надати вільні землі. І тому ця ситуація останніх років п'ять, мабуть, у нас вона ускладнюється і все тяжче і тяжче знайти ці землі. Ну з землечкою завжди було да. тому, <рес> я... Про... Те, чим займається ваше управління, як я собі уявляю, як це прописують там доступні джерела. Це е, охорона території лісу, охорона від пожежі, від е, незаконної вирубки, від е, неякісного користування, якщо воно е, в оренді чи якось так Доповніть, будь ласка, свій функціонал, це боротьба з браконьєрством. Що ще робить е, роблять фахівці вашого управління? Ну, по перше, я хочу сказати, що у нас на території області знаходиться вісім лісогосподарських підприємств, які підпорядковуються Кіроградською. Му обласному управлінню це вісім лісгоспів, і один одна установа це парк веселі Буковеньки». На сьогоднішній день працює більше 800 чоловік в лісовому господарстві. Звичайно, основними завданнями лісівників споконвіку було і зараз так і залишається. Це охорона і захист лісових насаджень від хвороб, шкідників, незаконних рубок. Тому це першочергове завдання. Основне із завдань це збільшення лісистості, доведення на лісистість нашої області до оптимальної розрахункової. Звичайно, окрім цього, ми займаємося і вирощуванням декоративного посадкового матеріалу, і створенням плантацій новорічних ялин, і розвитком лісової інфраструктури нашої, і рекреаційною діяльністю з туристичними напрямками. Тобто, коло наших повноважень, воно значне, і ці завдання ми намагаємося виконувати. Достойно, основне зараз це зберегти лісові насадження, і основне завдання це все таки лісорозведення. Скільки людей працює лісі? на Кіровоградщині? на Кіровоградщині станом на 1.05 у нас працює 801 працівник. Це достатньо для вас. Це штатні працівники, окрім цього, є ще сезонні працівники, які ми залучаємо до сезонних робіт. Це і створення е, нових лісів, і догляд за ними. І е, на пожежонебезпечний період ми набираємо також пожежних сторожів, так званих. Е, взагалі, штатних в нас сьогодні практично немає вакантних посад, е, тому це оптимальна чисельність для ведення належного угу. лісового господарства в області. Про те, як влаштоване саме господарство і як воно фінансується раніше, як я розумію, це були фінанси з держави. Тобто так. держава вважає, що Україна повинна мати ліси. Вони мають бути в належному стані, і от відтак вона фінансувала ці господарства, ну роботу фахівців. Наскільки я знаю, потім ситуація змінилася. Ви стали заробляти на своє існування самі. Чи так це, чи я поминець? Ну насправді так воно і відбувається на протязі чотирьох років. Лісогосподарські підприємства не отримують державного фінансування і, і тому, де, хоча це не зовсім зрозумілим, є через те, що це державна земля, державні ліси і державна лісова охорона. А на сьогоднішній день ми в такому складному становищі ще там, де є відносно відповідні ресурси, то там ще ну, краща ситуація. А є в нас такі лісогосподарські підприємства, як Долинський лісхоз, Компаніївський лісхоз. Це бувші лісоміліративні станції, які створювали виключно ці підприємства для того. Вони створювали в свій час полезахисні лісові смуги, потім передавали її в колишні колгоспи. На день ці захисні смуги залишились, вони ну не закріплені, не за ким. Тому от саме для таких: це Онуфріївський, Світловодський лісхоз, де лісові насадження післявоєнні створені вздовж Дніпра. Тобто вони не мають відповідного ресурсу, не мають рубок головного користування, але обов'язок вони свій виконують. І, на жаль, сьогодні, якщо подивитися навіть в розрізі наших лісогосподарських підприємств по рівню заробітної плати, то він в цих підприємствах ну, набагато нижчий, як в долин, долинках. Компаніївка, Онуфріївка в Світловодськ в порівнянні із Голованівським лісхозом, Олександрівським лісхозом, Менекіївським і не Можете вирівнювати за рахунок одного інше, знаєте, як це буває з територіями. Хтось дотаційний, хтось приносить. Ми не можемо між лісоспод... через те, що це окремі юридичні одиниці, але все-таки уже другий рік поспіль були внесені відповідні зміни до чинного законодавства, зокрема, і в податкові кодекси, в податковий кодекс. І у нас сьогодні створений спеціальний фонд, і саме от завдяки цьому спеціальному фонду він наповнюється із тієї попенної плати, яка іде з кожного кубометра заготовленої деревини іде відрахування відповідно до розрахунків, які є в податковому кодексі. І от саме частинка із цього із цієї попенної плати вона залишається, повертається в цей спецфонд. І таким чином сьогодні фінансуються оці нересурсні степові лісогосподарські підприємства по всій Україні. В нашій області це два підприємства, Долинський і Компаніївський, де немає рубок головного користування, де фактично рубок майже немає, лише рубки догляду за лісом. І от такі підприємства два у нас отримують незначне фінансування, не таке, яке воно потрібне було б, але тим не менше трошки вже краща ситуація. Чи дозволяє вам статут? Ну я не знаю, як документ, який регламентує вашу роботу заробляти гроші, наприклад, на рекреації? Що я маю на увазі? Так. Мабуть би знайшлося чимало охочих приїздити в облаштовані місця, де є належна інфраструктура для відпочинку, особливо зараз, коли пандемія і не поїдеш далеко, багато що закрито, а десь все одно хочеться вже нарешті вийти за поріг дому чи двору. То можливо така штука була би і фінансово прибуткова всі були б задоволені словом. Так, у нас ми працюємо в цьому напрямку. На жаль, воно в лісовому господарстві не має такої прибутковості, але є відповідні результати. І, і, і хто їздив по наших лісогосподарських підприємствах і, мабуть, ви їздите вздовж да, автомобільних шляхів, ви також бачите, що ця робота ведеться. Е, у нас є рекреаційні пункти, вони безкоштовні. Ну, Там такі речі, сьогодні. знаєте, базові. Це якщо ти їдеш далеко, ти можеш заїхати там пересувати. Почити хвилину другу, руки десь помити, але там, скажімо, місця дає постійно вода, наприклад, там не знаю, мангал, людина, яка тобі може там дати ті самі дрова, продати ті ж самі дрова для ну такої якоїсь штуки. Я не бачила, або її немає, або просто я не потрапила ще туди. Ну, мабуть, ви не потрапили через те, що такі речі в нас є. Так ми не можемо все-таки. Ми повинні розуміти, що це лісове господарство. Основне завдання лісівників трошки воно не націлене на цю. На цей напрямок роботи, але тим не менше, ми вже е, шлях, е, шукаємо шляхи додаткових надходжень, Возглашали, і ми почали почали працювати. Так, у нас є такий пункт в Чорноліському лісгосбі, там, де є е, лісовичок, і там можна купити і дрова для мангала, і мангал, і бесідки, і територія, і вода, і е, той самий туалет е, цивільний. Е, тобто, в цьому напрямку є. У нас є надзвичайно гарна. Територія в Київському лісхозі, і туди дуже багато. ну, Зараз трошки карантинні заходи, є обмеження, але туди діти з усієї області, там є фазанарій, там є вольєр з дикими тваринами мисливськими, там також є всі умови і стежини, і всі елементарні речі. Так, на території не можна, державного підприємства не можна розводити багаття і готувати шашлик простими словами. Вами, але тим не менше це також рекреаційний напрямок, і рекреаційна діяльність. У нас є парк Веселі Боковеньки». і на сьогоднішній день кращого місця, мабуть, в області ми не знайдемо наближено до, е, до природи. І от саме там у нас можна отримати безліч задоволення і саме ці туристичні послуги, і замовити навіть і екскурсію, і можна і на велосипеді. Е, Отримати задоволення, проїхавшись по парку і без є, і той самий мангал. І є на що подивитися. Так, є на що подивитися. На жаль, є проблема. У нас там зараз в аварійному стані містки пішохідні знаходяться, але ми також працюємо над цим питанням. туди? Так і цього року з обласного бюджету, з екологічного фонду, обласного бюджету виділено 2 мільйони коштів. Ну їх недостатньо, звичайно, через те, що є проектна кошторисна документація. І щоб замінити цих шість містків, які там є, пішохідні для того, щоб було безпечно людям-відвідувачам там знаходитись, то треба необхідно шість мільйонів на відновлення цих містків. Ну на сьогодні. Виділені ці кошти, і зараз проходить е, саме процес тендерної підготовки до тендерів. І маємо надію, що, хоча б один місток, ми відремонтуємо цього року, а на наступний рік будемо дивитися свої гроші зробити цього не Е, це парк, це установа, веселі боковенькі, і вони не займаються в такому плані веденням лісового господарства. Це дослідно селекційний центр. Вони, в принципі, це природозаповідний фонд загальнодержавного значення, їхнє основне завдання зберегти цю частину природозаповідного фонду в такому вигляді, в якому вона була задумана, в якому вона була створена. Але окрім цього, це ще і наукова установа там наукова. Дуже багато працює наших і там е, вони займаються е, плантаційним вирощуванням і фундука, і горіха, е, і декоративного посад матеріалу. Там є плантації дуба звичайного. Е, ну, от в такому напрямку вони так, більше працюють. Кажімо, вони... зробити туристичну меку з цього неможливо, я так розумію, бо це одне і інвестицій, так. так. Е, я чого про це питаю? Тому що. от... Є, до речі, якщо я перепрошую непрохану пораду, це моя фішка давати. їх. Погане промо. Тобто, зараз ви назвали кілька точок, але якщо про це говорити частіше в фотографіях або в відео, то буде більше відвідувачів, а відтак можливо і більше фінансів. Я чого про це кажу? Тому що підхід. Скажімо, приватного бізнесу до розвитку своїх об'єктів він дещо інший. Мене це завжди дивувало ніж державних організацій, тобто якось не спішить держава заробляти там, де ну на поверхні лежать кошти. Для того, аби всі були задоволені, і мешканці е, території громади, і е, та чи організації. До прикладу, е, радій, який організував е, оцю перлину степову, як е, Скіфія, по-моєму, так називається. Так? Так. Ще не разу не була. Багато бачила фото вже в Фейсбуці там, чи інших соціальних мережах. Був степ. Інвестували, тепер це диво. Тому я питаю, чи немає у вас таких планів, намірів, тому що користується попитом. Ще минулого року воно не було добудоване, а черга з людей, які хочуть там е, собі забронювати місце, вже стояла. Ось чому я вас так детально розпитую. Е, про гроші. Раз вже ми про них говоримо, куди ж без цього? Е, Звинувачують без кінця і краю лісництва не тільки е, Кіровоградщини, а й всієї України у незаконній вирубці і торгах лісом, який їде за кордон, в тому числі. Кримінальних справ більше там зрозуміло, де більше лісу це захід України так і так інше. але на Кіровоградщині час від часу ми теж чуємо про такі порушені справи, і ось нещодавно знову ми чуємо про таку справу. І йдеться про значні досить суми 2,5 з мільйони гривень підозрюють у нанесенні збитків. Як ви прокоментуєте цю історію? Ну, на сьогоднішній день і йдуть слідчі дії. Що я можу сказати з цього приводу? Ну, як на мою думку, я не бачу, не бачу тут якоїсь кримінальної складової. На сьогоднішній день дійсно першого числа з першого на друге число вночі в нас проходили обшуки і в обласному управлінні, і в двох лісогосподарських підприємств. Паралельно на протязі місяця в Чорноліському лісхозу повністю була паралізована робота. Проводилися слідчі дії. На сьогоднішній день арештовано два автомобіля, які вже були замитнені, і вони йшли один автомобіль в Німеччину на фірму Ліго з заготовкою пиляною інший автомобіль із дошкою обрізною йшов на Італію фірма Кора. На сьогоднішній день е, говорити про якісь зловживання чи про контрабанду, чи це, що не відповідає дійсності той груз, який був замитнений. Я не можу. Я не знаю, можливо, в правоохоронних е, органів є якісь підстави для цього, і це їхнє право, їхня робота, і вони виконують свою роботу. Наскільки якісно вони, вони її виконують, мабуть, поставить крапку в цьому суд. Але це, що дійсно так відбувається, то це відбувається. Е, ну, е, Які наслідки можуть бути для цього? Ну, розумієте, сьогодні від наших партнерів закордонних е, ми чуємо. Незрозуміле відношення держави до державного підприємства на сьогоднішній день. Митниця замитнила цей товар, а митниця також відповідає за цей напрямок, і це не може бути якоюсь контрабандою або невідповідність. Якби там було невідповідність даного товару чи даній ціновій позиції, то митниця б уже б не замитнила. Це те, що я можу зараз сказати відверто. Те, що на сьогоднішній день 44 е працівника, які задіяні. В деревообробці безпосередньо в Чорноліському лісхозі вони знаходяться без збереження заробітної плати або лісхоз має платити працівникам за вимушений простій відповідно до вимог чинного законодавства. Це так. Тобто робота Станом... блокована? Робота блокована на протязі місяці була. Факт залишається фактом, що недоїмка до бюджету склала по Чорноліському лісгоспу на перше 05 650 тисяч гривень. Врешті-решт це втратила держава, державне підприємство і держава. Ці люди е, живуть і працюють в сільській місцевості. Сьогодні роботи, особливо в селі. Ми чудово з вами розуміємо, наскільки є можливість влаштуватися десь на роботу, де є лісництво, де є лісгосп сільській місцевості. Там люди можуть влаштуватися офіційно на роботу, офіційно є... отримувати заробітну плату і бути спокійними в цьому. Ну на сьогодні, от така ситуація. Є законтрактовані поставки, які зараз ви не здійснюєте через кримінальну справу? Е, ну, от ці дві фірми от на сьогоднішній день, е, ну розумієте, вони не розуміють, що їм далі робити е, через те, що це. Приватний бізнес, і вони заплатили кошти, вони хоч хочуть отримати е, свій товар, за який вони е, проплатили. Ну і звичайно, мабуть, і це негативно трошки е, сказується на все-таки на державі Україна. І на сьогоднішній день я вам хочу сказати, що у нас не од... це не перша кримінальна справа і, і не остання, я це знаю. Але ми вже маємо такий досвід, коли ми працювали коли. Із голландською фірмою, і коли були колись такі ну, подібні ситуації, ну, ця фірма просто відмовилась працювати на ринку України. Врешті-решт, ну, втратила Україна як держава в цілому. От, тому, Але я в той же час розумію, що у нас працює більше 800 чоловік, і за всіх ручатися я не можу також, якщо є зловживання з боку посадових осіб. То тоді вже крапко буде ставити відповідні судові ухвали, судові рішення. Загалом Але ви... на сьогоднішній день державне Йш... підприємство немає. і держава лише втрачає поки що загалом. Ви ж можете продавати деревину. Вам це дозволено. Це ж не якась О. діяльність, не закон апріорі. Як Взагалом, загалом, в цілому так, але якщо дивитися на прикладі даного, даного кримінального провадження і даного підприємства, ви ж знаєте, що відповідно до статті 39 закону про тваринний світ, у нас із 1 квітня по 15 червня відбувається сезон тиші. Uh -huh. Тобто ми можемо заготівлю деревини робити виключно на рубках головного користування. Uh -huh. Якщо конкретно підходити до цього кримінального провадження, то Чорноліський лісхоз не має ліміту рубок головного користування. У нього тільки є рубки формування і оздоровлення лісів. І саме на рубки формування і оздоровлення лісів зараз сезон тиші. Тобто заготівля деревини не проводиться. Та заготівля, заготовлена деревина, яка знаходилась на нижньому складі, вона сьогодні арештує. Тобто той круглий ліст він сьогодні втрачає всі свої технічні якості через те, що ця заготована деревина була до 1.04, погодні умови, то дощ, то жара. Це е, продукт, який не може довго зберігатися. Е, ці е, лісоматеріали круглі вони тріскаються от, і втрачають свої технічні якості. ціну. Так, втрачали Це ціну цех, який мав працювати 44 працівники, які задіяні в деревообробці, вони мали із цього нижнього складу брати цю лісопродукцію і пускати в цех переробки і виготовляти продукцію переробки, яка в подальшому була б реалізована. На сьогоднішній день цю роботу блоковано, заготівля не відбувається. І таким чином, на сьогоднішній день просто 44 працівника знаходяться без роботи, але йти. Тим більше ще лісхоз відповідно до вимог чинного законодавства повинен оплачувати цим працівникам простою 2-3 заробітної плати їх. Тому ось така складна ситуація. Звичайно, фінансовий стан даного підприємства складний. Але якщо говорити в цілому про реалізацію, то так реалізація лісопродукції йде, це основне надходження державних лісогосподарських підприємств. Вся реалізація йде виключно через аукціони, через електронно тронні. Торги, нічого з молотка і нічого по прямих договорах, то, що стосується круглого лісу, не реалізовуються. Вони відбуваються ці торги, виключно на електронних площадках. Ні керівник підприємства, ні будь-яка посадова особа не бачить, хто є кінцевим споживачем. То той, хто виграв цей лот, тоді, вже по факту, після того, як біржа розпечатує аукціонні свідоцтва, ми бачимо, хто є переможцем. І кому буде йти е, дана лісопродукція, в і про... по якій ціні По в процесі. Аукціони. може правоохоронна система моніторити ситуацію в процесі? Поясню, чого я питаю, тому що ще до того, як зрізали дерево, ще до того як його замитнили, до того як його умовно кажучи, погрузили у вантажівки. Ну тобто, аби 44 людини не втрачали роботу, аби е, цей е, зрізаний ліс не втратив своєї вартості, і таке інше, хто в процесі продажу може моніторити ситуацію. Я хочу сказати, що з 2015 року у нас ми одна із перших областей в Україні, яка перейшла повністю на електронний облік деревини, тобто від процесу заготівлі. От Від процесу ми заготовили на лісосіці деревину, і вона зразу заноситься, приймається, при прийманні заноситься в єдину базу, яка уже на сьогоднішній день діє не лише, не лише лісогосподарських підприємств нашої області і не лише в сфері Держлісагентства, А в нас є багато і інших міністерств і відомств, дає. Лісові насадження, які є користувачами цієї міноборони і мінтранспорту і ЗСКУ. сьогодні, на сьогоднішній день в Україні всі в електронній системі. Тобто, ми заготовили яку б колоду, який б сортимент ми не заготовили. Вона зразу потрапляє в електронну базу. І за номером цієї бірки, цього штрих-кода, пронумерована кожна колода, яка зареєстрована, яка внесена уже в цю електронну базу. І ми всі. Кожен будь-який бажаючий може зайти в цю систему і подивитися, забити цей номер цієї бірки, і буде бачити, де ця колода заготовлена, під час якої рубки вона заготовлена. Кому вона була реалізована і так далі, чи вона була направлена на переробку. Тобто ми на сьогоднішній день відкриті і прозорі, більше того, на сайті всіх лісогосподарських підприємств, на сайті обласних управлінь, на сайті Державного агентства лісових ресурсів ми надаємо інформацію про е, рубки, всі рубки, які проводяться, всі рубання, які проводяться е, в наших лісогосподарських підприємствах, вони зазначені на сайті. Цю інформацію можна зайти, знайти, зайшовши на будь-який сайт Державного лісогосподарського підприємства або на сайт обласного управління. Тобто сьогодні, можливо, необізнаність ну, громадян окремих, стверджують, багато є в змі інформації про те, що ми зупинили незаконну рубку. В чому полягає її незаконність? Тобто, отут от необізнаність людей, можливо, це і наші недоопрацювання, десь, але вся інформація вона знаходиться у відкритому доступі. На сьогоднішній день ми можемо, Люба е, особа, яка хоче більш детально вивчити інформацію, може звернутися і до нас в письмовому вигляді, в телефонному режимі. І ми надамо всю інформацію, може самостійно знайти її, виходячи із єдиної системи, і в тому числі і правоохоронні органи. Вони мають доступ до... Електронної системи прецеденти були, коли судова справа закінчувалася не на вашу користь. Були різні прецеденти, але такого голосного за моєї пам'яті я не пам'ятаю, щоб Ну, давайте візьмемо, от, як для прикладу, я скажу, всі ми можливо чули об'їзна дорога Знам'янська. Ви бачили і пам'ятаєте, що було вилучення вилучення державного лісового фонду. Там по пам'яті 24 гектара здається рішенням Кабінету міністрів саме для будівництва цієї дороги. І зразу по закінченню вилучення, після того, як були зроблені всі роботи, ну, було відкрите кримінальне провадження, знову ж таки, з підозрою на те, що там незаконна рубка і та деревина кудись реалізовувалась незрозуміло. І от ми сьогодні маємо уже 21-рік на дворі і дев'ятий рік судових засідань. Я вам скажу відверто, уже я зробила штат адвокатів, так? Так, є адвокати, з якими ми працюємо. Звичайно, через те, що лісівники самі ну, не можуть вести такі справи, і ми ну, не зовсім і володіємо нюансами. І тут повинен бути спеціаліст, кожен повинен робити свою роботу. І за 9 років, от там більше ста свідків іде судські судді засідають, опитують цих свідків. Потім доходить до того, що судді беруть самовідвід, Мені не зрозуміло, з яких причин. я Можуть тільки здогадуватись. Потім знову призначається суддійська колегія, знову починає проходити опитування цих свідків, і по-новому знову береться саме відвід. І от напротязі 9 років оця справа вона йде і там. Коли вона закінчиться, нам не зрозуміло. В нас багато таких є справ, от які дуже багато років ідуть, а результата їх немає. Багато програми... голосних таких є кримінальних проваджень, які зразу озвучені були, а потім тихо ідуть. І вони і кінця і краю не видно, коли це закінчиться. Після нашої програми адвокати закитують вас пропозиціям. Про е, програму збереження лісів і примноження лісів Кіровоградщини. була така е, обласна регіональна, але вона була до 2020 року. Так. Знесені зміни вона буде продовжуватись. Е, вона так була прийнята нова програма. на... Сесії, здається, яка була в березні місці, На початку березня ми прийняли нову програму екологічна регіональна програма ліси Кіровоградщини. Тому вона затверджена на 21-25 роки на 5 років. Що вона передбачає? Ну, в першу чергу, вона передбачає всі напрямки роботи лісівників. Я вже говорила сьогодні, що ми намагаємося бути прозорими. Ми хочемо, щоб і депутатський корпус, і. Простий пересічний громадянин бачив і знав, що робиться, що відбувається в лісовому господарстві. Тому всі напрямки він складається із вісми основних завдань. Все, що роблять лісівники, передбачено у цих завданнях. Ну, звичайно, основне це площа лісорозведення, це основна мета це все-таки збільшити лісистість нашої області, це створення нових лісів, охорона і захист лісів від шкідників, пожеж. Незаконних рубок, це і розвиток інфраструктури, це і мисливське господарство, це і підвищення кваліфікації, це і робота з шкільною молоддю, учнівські лісництва в нас є. Це всі напрямки роботи. І я вважаю, що ця програма повинна бути в кожній галузі, через те, що в цій програмі зосереджені всі напрямки роботи, і ми, лісівники, звітуємо Перед депутатами обласної ради про виконання цієї програми. щороку ми звітуємо про це. І кожен бажаючий може задати питання, те болюче, незручне питання, яке його цікавить, і ми. Надамо конкретну обґрунтовану відповідь стосовно тих вона питань Вона була просто продовжена чи трохи відозмінена чи, е... якось адаптована до сучасності? Вона е, практично е, залишилася в тому самому форматі, в якому вона є. Але звичайно, всі показники вони змінюються і напрямки трошки роботи змінюються. Тому вона була трошки удосконалена до цього сьогодення, приведена у відповідність до вимог сьогоднішнього uh -huh. сьогодення, до вимог чинного законодавства, бо воно. Вона змінюється майже кожен рік, але в цілому вона залишилась в тому самому форматі, в якому вона існує. Передбачені там якісь заходи щодо збереження живих організмів наших лісів. Я маю на увазі, що мисливців чимало полювати люблять. Але так. чи передбачена аби популяція тих чи інших видів тварин? Так, в цій програмі передбачено і напрямок мисливства, і одним із пунктів є це і витрати. Наведення мисливського господарства на одну тисячу гектарів, і це чисельність мисливських тварин. Вона повинна бути оптимальною і обґрунтованою для цих мисливських угідь, які знаходяться у нас на території області, тому так це передбачено. Про вашу роботу в обласній раді не тільки як того, хто представляє лісове агентство, а й як депутата обласної ради. Ну я вже зрозуміла, що певне лобі, мабуть, є. Раз два мільйони отримали буковеньки. Значить, ви все-таки якісь питання можете підіймати і отримувати підтримку. Ви депутат вже двічі, так це другий так, раз, але ви депутат за іншою політичною силою за підтримки іншої політичної сили. Спочатку це була європейська солідарність. Зараз це батьківщина. Чого ви вирішили змінити політичну силу, з якою працюєте? Я і надалі працюю і співпрацюю із колегами із Європейської солідарності, ну, але так вийшло, що тут, можливо, більша позиція батьківщини мені ближча на, на сьогодні, і можливо, переконання більше моє до позиції, які і до тих ідеалів, які відстоює батьківщина. Але я хочу сказати, що я тісно співпрацюю з усім. Ціма партіями, в принципі, які в нас є в обласній раді на сьогоднішній день, і в нас дружні робочі гарні відносини із представниками Європейської солідарності. Ну, так я вирішила, що, мабуть, мені необхідно перейти до батьківщини. В зв'язку з тим, що ви депутат, уже другий раз ви можете порівнювати оцінювати якісний склад депутатського корпусу, змінилось керівництво. Чорний Іваненко більше не голова області. галь. Як працюється вам, якщо порівнювати? Ну, я не можу сказати, що є якісь зміни і щось кардинально ну, щось змінилося. Я не можу сказати. Тому для мене непринципово не чи це був Чорно Іваненко, голова обласної ради чи Шульга. Сьогодні є розуміння, є підтримка як і е, з однієї сторони, так і з другої сторони. Для мене це більш важливіше, що сьогодні е, знають про наші проблеми. Про проблеми лісівників знають про наші здобутки, і можливо, можливо, навіть і це важливіше, тому я не бачу якоїсь такої негативної або е, радикально зміненої позиції стосовно лісівників, стосовно мене особисто. Тому не бачу, чому акцентувати на цьому увагу. Mm. Ви коли йшли працювати депутатом, яку мету ставили перед собою? Навіщо вам і ця ще зайнятість? Ну, звичайно, я скажу відверто, що в першу чергу все-таки являюся керівником територіального органу Державного агентства лісових ресурсів. Я лісівник, лісівник, патріот-лісівник. Тому першочергово я йшла для того, щоб все-таки лісівників почули, щоб донести і думку лісівників, і показати роботу лісівників висвітлювати. І першочергово так воно і було. я переслідувала Саме цю мету. Ну, Але потім вже мій округ став мені рідний, і тому, звичайно, я дуже часто буваю на своєму окрузі. На якому окрузі ви працюєте? Я працюю, округ у мене, бувший Знам'янський район, Олександрівський район, і частково і Кропивницький. Невеличкий кусочок. Тому ну, вирішила, що, мабуть, треба йти далі знову в депутати. Але якщо сказати відверто, ну, депутатська робота вона забирає надзвичайно багато часу. І, ну, але я розумію, якщо ти йшов на вибори, ти за тебе люди голосували, ти давав якісь обіцянки, то цю роботу потрібно виконувати якісно. А якщо ти не можеш її виконувати, ну тоді краще. З чим зазвичай до вас мандар. звертаються виборці? Виборці з різних питань звертаються, звичайно, і за допомогою. І е, земельні питання надзвичайно часто підіймають. Е, і просто якісь такі нагальні питання там е, допомогти з озелененням території, так як для нас це близько, то звичайно часто звертаються. І просто такі щоденні нагальні питання, які потребують якогось. Втручання, вирішення якихось питань, але найбільше це земельні питання, вони сьогодні дуже актуальні і важливі. Те, що е, е, Олександр Анатольович не став головою обласної ради, це розчаруванням було для політичної сили. Ну, мабуть, кожен із нашої фракції звичайно хотів би, щоб Олександр Анатольович був головою обласної ради. Ну але в цілому депутати вирішили по-іншому, тому я не бачу в цьому проблеми. Робота продовжується продовжується життя також продовжується, тому все добре. Про шкільні лісництва, тому що я добре пам'ятаю, як журналіст я вже давно і багато разів ми зустрічались з вами в лісі, так і тому я пам'ятаю, як це було дуже кльово для молоді і для власне кожного, хто брав участь у таких акціях, тому що зазвичай вони були весною, і це вже сонячно, і це вже пахне новим свіжим листям. Сьогодні продовжується ця робота. Так, у нас акція Створюємо ліси разом. Була і цього року Дуже ну, трошки холодно. погодні умови. Так і був в період в процесі цієї акції, коли ми садили ліс. То був і дощ, і сніг, і квіти, і сонце все було разом. Але тим не менше були і учні шкільного лісництва, були і, і представники влади, були і просто громадські організації, От, Тобто, люди, хто хотів прийняти участь і посадити своє дерево, ті були присутні. Звичайно, трошки карантинні вимоги, карантинні заходи обмежують нас в цьому. Тому Можливо, це не було так масштабно, але в кожному лісництві, в кожному лісгоспі була проведена така акція по території всієї області, і наш обласний захід був проведений на території у лісгоспу, у Нікіївського лісництва, урочищі Чубіток. І ми про це в ЗМІ розказували і показували. Що стосується роботи наших шкільних лісництв, у нас є їх. Більше 30, 32 шкільні лісництва, які відвідують більше тисячі е, учнів. Але да, останніх два роки вони трошки такі у нас. Е, Ну, напруження ми в минулому році навчання. так дистанційне навчання, і ми не можемо збирати і ті самі обласний зліт шкільних лісниць через те, що учні цих шкільних лісниць вони в нас надзвичайно активні. Вони і малюють менші, і пишуть твори, і приймають участь в всіх наших заходах і починаючи від збору насіння, і закінчуючи посадкою лісу. Дуже багато вони пишуть таких своїх робіт. На різні теми лісівничі. І в минулому році, на жаль, ми не проводили обласний зліт шкільних лісництв і конкурс малюнку і твору. А цей рік ми будемо проводити обласний зліт шкільних лісництв, але в онлайн режимі. Але зараз ми цей рік оголосили конкурс, і сьогодні відбувається перший етап. Сьогодні діти малюють малюнки менші класи. А середні класи будуть писати м, твір на тему лісівник господар в лісі, і тоді лісогосподарські підприємства визначать кращих переможців в себе на території лісхозу. Потім передадуть на область. Ми будемо визначати переможців вже на рівні області. І звичайно, є ще в нас товариство лісівників України, які ми своїх переможців будемо направляти також на всеукраїнський Я конкурс. Я чому питаю? Тому що це виховує культуру так. життя. Взагалі і культуру поведінки з усім живим, мабуть, що оточить. Часто бачу по телевізору, зараз, коли МЧС, е, рядком, що біжить, просить не розпалювати е, там, не знаю, костри в лісі або не палити сухості, або там ще щось. Якщо про це будуть говорити ще й в школі, на прикладі того, там, які там тварини живуть, так. і до чого це може призвести, то тоді не доведеться користуватися цим рядком, що біжить. Шкода, що ці два роки пандемії так змусили змінити формат, але ж дасть Бог ми якось попрощаємося з цією історією. Так і вийдемо знову на нормальний рівень життя. Наталі Олександровна, я дякую вам за розмову сьогодні. Пропонуємо вам своє партнерство в якості тих, хто може висвітлювати вашу діяльність для того, аби більше людей знало. Ліс належить людям, і вони повинні знати, який він, де він і які ну, можливості вони мають, але і знати про те, як правильно ним користуватись. До речі, пам'ятаю, що у вас було нововведення. Ну це було ще кілька років тому, і це було кілька лісгоспів, які дозволяли побачити дим здалеку так. і реагувати операцію оперативно? сьогодні оснастили уже всі е, лісгоспи такою системою. Е, ну, ця система в першу чергу необхідна там, де є зосереджені хвойні лісові насадження. Е, а хвойні лісові насадження у нас в більшості випадків зосередження в трьох лісогосподарських підприємствах це Олександрівський, Онуфріївський і Світловодський. Так, там є е, системи відеоспостереження, які дозволяють оперативно реагувати на будь-які займання, щоб не допустити загорання і розповсюдження. Вогню у лісі вони сьогодні оновлюються постійно, постійно працюють. Тому ми в цьому напрямку йдемо в ногу з часом. Профілактика це краще ніж потім. Так, профілактика. Ну, звичайно, мінсмуги. Ну, все-таки цей рік будемо надіятися. Ви бачите, які погодні умови. Я думаю, що він не буде таким складним, який був минулий засушливий рік. Тому маємо надію, що все буде добре на сьогоднішній день. Поки що в нас не зафіксовано з жодного випадку е лісової пожежі. Будемо мати надію, що так і будемо і далі тримати цю планку. Так, спасибі вам за розмову. Дякую.